В межах проекту удосконалення системи спостереження на українсько-польському кордоні за співпраці з іноземними колегами представники Львівського прикордонного загону закупили 4 нових тепловізійних комплекси. Їх в Україні використовують вперше. Вони дозволяють посилити контроль за незаконними спробами проникнути на територію нашої держави. Цей комплекс зібраний на базі автівки підвищеної прохідності. Тут є й камери відеоспостереження, тепловізори, система радіо та супутникового зв'язку. Нещодавно ми виявляли порушників законодавства з прикордонних питань. Як правило, в тиждень один-два порушення ми фіксуємо, ми затримуємо порушників за допомогою даних комплексів. По мобільному тепловізійному комплексі дальність дає нам до 4 кілометрів ідентифікувати особу, до 20 кілометрів ми можемо зафіксувати рух транспортного засобу. Це полегшує роботу тим, що для контролю за кордоном треба залучати менше людей. Наприклад, раніше залучали близько 12 нарядів задля виявлення та затримання нелегалів. Тепер же в 3-4 рази менше. Бо оператор, що слідкує за рубежем, з камер постійно тримає порушників у полі зору. Якщо ми там нічний час доби, денний час доби, чи якщо потрібно координати, то ми зразу там, я бачу, де що знаходиться. От я зараз це наставив, це є озділ. Так як ми орієнтуємось на ділянці, ми все знаємо, я тут зразу додаю ціль і координую наряд, куди йому потрібно рухатись. Якщо ж цього недостатньо, то ще й додатково для отримання загальної картинки запускають у повітря безпілотник, який спостерігає за порушниками з повітря. Прикордонники нам показали, як це все відбувається на практиці. Двоє людей вдають з себе нелегалів, а кінолог разом з правоохоронцями, орієнтуючись на вказівки з комплексу, повинні їх перехопити. Ось знаходиться група реагування. Ось ціль. Ось ймовірні порушники, які рухаються. Державна камера. Зараз камера трошки сфокусується. Розташовують такі комплекси кожен раз по-різному в координатах, де найчастіше трапляються спроби незаконно перетнути кордон. Ця станція може пропрацювати у штатному режимі 3 доби. Коли акумулятори батареї сідають до 40%, він дає знати оператору, що потрібно їх вже зарядити. Оператор відповідно або самостійно може це зробити, або своїм помічником запустити дизель-генератор встановленим порядком. Подати живлення від генератора, зарядити до 100% батареї, потім заглушити і працювати в штатному режимі. Щоб керувати цим комплексом, прикордонники також мають пройти спеціальний екзамен. Додамо, що на майбутнє також планують закупити ще один такий комплекс. Орієнтовна вартість цього мобільного контрольного пункту – 10 мільйонів гривень. Давид Берішвілі, Володимир Студенний, «Правда.ТУ», Львів.